даній лабораторні ми розглянемо використання артбордів або так званих монтажних областей при створенні рекламної поліграфічної продукції. Поняття монтажної області в фотошопі схоже з поняттям про групу шарів, з тією ж різницею, що ми можемо завдяки даній технології створювати деяку подобу багатосторінкових документів. Ми розглянемо створення візитних карток з характерними розмірами 90 на 50 мм, але ми задамо розміри 94 на 54 мм і, використовуючи напрямні, створимо відступ по 2 мм з кожної сторін. Далі ми скористаємось інструментом перо або крива Bézier. Цей інструмент використовує саме цю технологію для створення контурів. І створимо фігурний шар. За допомогою даного інструменту задаємо контур майбутнього графічного елементу. За допомогою важелів, що управляють викривленими контурами в опорних точках, задамо фігурі відповідний формат і вигляд. Для того, щоб додавати опорні точки, можна використовувати той же інструмент перо або інструмент додавання опорних точок. Здублюємо отриманий контур і дамо фігурному шару інший колір. Після цього, використовуючи палітру шарів, і помістимо шар на задній план. За допомогою інструменту трансформації розгорнемо шар під потрібним кутом і розташуємо за переднім фігурним шаром. За допомогою інструменту коригування опорних точок деформуємо фігуру таким чином, щоб вона не виглядала за верхню фігуру. Здублюємо ще раз фігурний шар і поміняємо колір на третій колір. За допомогою інструментів переміщення та трансформації розташуємо цей елемент у необхідному просторі на задньому плані. В черговий раз дублюємо фігурний шар, поміняємо йому колір на сірий і помістимо на задній план у палітрі шарів. У разі потреби додамо прозорості даному фігурному шару у палітрі шарів. Поставимо напрямну по центру роботи. Виділимо всі фігурні шари та помістимо їх у групу за допомогою комбінації Ctrl-G. Дамо назву цієї групи «Ліва частина». Перемістимо цю групу фігурних шарів таким чином, щоб вона заходила за центральну напрямну. Потім інструментом редагування опорних точок збільшимо розмір попереднього шару фігури. Збережемо зображення на жорсткому диску чи хмарному сховищі. Далі створимо за допомогою фігурного шару прямокутник із закругленими краями. Це можна зробити, використовуючи звичайний прямокутник. Але також у фотошопі є ще один елемент, який так і називається прямокутник із закругленими краями. Створимо ще один шар, цього разу текстовий, і помістимо його в прямокутник із округленими краями. Таким чином у нас з'явиться подоба кнопки, всередині якої міститься текст. У цьому випадку кнопка містить адресу веб-сторінки. Додамо QR-код, попередньо згенерований хмарним сервісом. Видалим біле тло на шарі з кодом. Перетворимо шар з QR-кодом на смарт-об'єкт, після чого відмасштабуємо та розташуємо на необхідному місці. Додамо чи намалюємо логотип підрозділу підприємства. Розташуємо цей логотип на шарах групи «Ліва частина». Перетворюємо логотип на смарт-об'єкт перед масштабуванням даного шару. Додамо за допомогою стилів шару логотипу обведення білим кольором завтовшки 2 або 3 пікселі. Під логотипом розташуємо назву підрозділу підприємства. Підберемо відповідний шрифт і налаштуємо основні параметри для нього. Треба під
логотипом розташувати текстовий шар, що містить назву підприємства. Здублюємо групу шарів, яка має назву «Ліва частина», на другу монтажну область. А вона нам потрібна для макетування зворотного боку візитної картки. Відобразимо групу шарів за горизонталлю і перейменуємо її в права частина. Додамо на групу шарів прямокутники з закругленими краями, використовуючи фігурний шар. У середині даного прямокутника створимо текстовий шар, що містить ім'я та прізвище власника візитної картки. Використовуємо різні кольори для імені та прізвища. З лівої частини від блоку прізвища, що містить, встановимо логотип підрозділу підприємства. Під ім'ям та прізвищем розташуємо посаду персони. Використовуючи фігурний шар, створимо коло і поміняємо колір заливки на білий або помаранчевий, в залежності від макета дизайну. Здублюємо коло необхідну кількість разів для створення круглих кнопок. Використовуючи інструмент створення фігури, виберемо з бібліотеки стандартних елементів необхідні іконки. Розташуємо їх у середині круглих фігурних шарів. У разі потреби певна іконка може бути доопрацьована інструментом редагування опорних точок. Перед круглими кнопками з іконками розташуємо текстові блоки, що містять потрібну для візитної картки інформацію. Ця інформація про адресу та контактні дані. Підберемо необхідні шрифти, також кольори, що поєднуються із загальним дизайном макета візитної картки. Далі рекомендується вкотре провести творчий пошук макетів візитних карток в інтернеті. Використовуючи інструмент керування монтажними областями, додайте також такого ж розміру монтажної області для наступних варіантів візитних карток. Всередині кожного елемента задайте необхідне для макетування напрямки. Для редагування параметрів монтажної областей та розташування напрямних використовуйте палітру властивостей та палітру інформації. Для покращення навігації за документом називайте монтажні області, візитка номер такий, то сторона така-то. Таким чином ви забезпечите мінімальну кількість помилок при виборі макет дизайнів під час праці над вашими творчими задумами. Будь ласка, не соромтеся використовувати макети провідних дизайнерів чи елементи оформлення графічних робіт, які ви побачите в інтернеті. Здійснюйте пошук творчих ідей. Використовуйте графічні елементи, які знаходяться в тренді в даний час для створення своїх творчих робіт. Будь ласка, створіть ще декілька варіантів дизайну макетів візитних карток, які будуть вас уявляти як фахівця у галузі дизайну. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.